пропонує команда Радикальної партії, скорочення до 200 чоловік чисельності депутатів. В контексті наведення порядку, дисципліни – це конституційна реформа і скорочення чисельності влади. Ліквідація посади прем'єр-міністра за американською моделлю. Америка – найпотужніша країна в Європі. Чому? Тому що там є найпотужніша країна в світі і має величезний вплив на Європу. Чому? Тому що там є відповідальність влади. Я хочу, щоб в Україні була така сама відповідальна влада. Щоб люди знали, з кого питати. Щоб ми не мали мільйони чиновників з космічними зарплатами, з яких неможливо спитати, і вони ганяють того нещасного роботягу з одного кабінету в інший, і неможливо ніде знайти правди. Тому я пропоную в Україні модель американського управління, коли президент очолює виконавчу владу, очолює уряд, ліквідація посади прем'єр-міністра, скорочення чисельності міністерств, скорочення чисельності чиновників по вертикалі, але водночас відновлення дисципліни і керованості управління владою. Для того, щоб була жорстка вертикаль і жорстка дисципліна. Для того, щоб був контроль за дотриманням прав людей. Щоб не було бардаку і не було безвідповідальності. Ключове, що сьогодні хвилює людей, це ціни і вартість тарифів. Повний безпреділ. Ціни на ліки завищені в 5-10 разів порівняно із сусідніми країнами. Чому? Тому що немає ніякого державного контролю за цінами. Чому держава усунулась від цієї функції? Для чого нам уряд? Для чого нам президент, якщо вони не контролюють, щоб не продавали людям фальшиві ліки? Якщо вони не контролюють вартість ліків і продуктів, коли мільйони людей ледве зводять кінці з кінцями. Тому ми пропонуємо відновити державний контроль за цінами, обмежити рентабельність на продаж ліків, скасувати ПДВ, найсуворіша відповідальність за продаж фальшивих ліків, коли з людей останні витягують і впарюють крейду замість реальних ліків, і розширення переліку безплатних ліків, щоб під Міністерством охорони здоров'я не мітингували ні онкохворі, ні всі інші хворі, щоб держава забезпечувала за рахунок державного бюджету фінансування всіх цих програм. Коли 2 роки тому команда Радикальної партії добивалась безплатних ліків, нам розказували, що ми популісти, що це неможливо. Подивіться, у бюджеті цього року 1 мільярд на безплатні ліки є, тому що ми її вигризли і вибороли. Тепер ми добиваємося, щоб мінімум 2 мільярди гривень було на програму «Безплатні ліки» і щоб безплатні ліки давали від онкології. Більше 1 мільйона людей діагностовано онкологічні захворювання. 100 тисяч українців щороку діагностують пухлини. Де людям брати гроші на лікування?